В області Служба безпеки України затримала бойовика терористичної організації ДНР, який обстрілював позиції сил АТО. Українець вступив до збройного формування в травні минулого року. Там він отримав зброю і був відправлений охороняти блокпости. Затриманий зізнався. Обстрілював позиції сил української армії в районі Донецького аеропорту. Під час одного з бойових зіткнень з підрозділом Збройних сил бойовик завдали виконання завдання отримав винагороду. Нам обіцяли за солдата, но будет 200 долларов. 200 долларов. Вы же отримали какую-то нагороду? Да. Сколько? 457 долларов. За что? Двух убитых и одного раненого. Зловмисник повідомив, що ними керував офіцер російської армії і розповів, що на території Донецької області, з якої бойовики здійснювали обстріли, знаходилося до 20 солдатів із країни-агресора. Наразі розпочато кримінальне провадження за сприяння створенню або діяльності терористичної організації. Бойовика взяли під варту.